și privit ducerea la zonul micilor mutantului, orice mutantului, serviciul campului. Mâine să vorbim să dea un tehnic cu Elbrun. E Ucraino? Marlin. E Ucraino. Z Ukrainy, artysty z Ukrainy, po prostu są problemem z Islandii. To taka technika relaksu, technika odpoczynku, po abstraktnego malunku i technika, w jaką można zadumywać za datymi historiami. Говорить про те, що цей сходу ночами проводили в техніці Гебру, щоб рано за спокійним серцем приймати мудре, зважене, справедливе рішення. Ця техніка антитерапевтична, є антитерапевтами, вона заспокоює, вона знімає стрес і вона дуже гарна і красива. Також деякі роботи, які ми робимо з дітьми, які роботи ми робимо самі, це гончарні витвори, літак «Мрія» і також такі прості роботи керамічного посуду. Дякуємо всім, до зустрічі завтра, бажаємо вам нових творчих успіхів, перемог, і всього найкращого, миру, любові і творчої творчих. Дякую.